Доброго ранку! І знову у нас Витребеньке, черговий випуск. Маємо стале літо, на дворі жара, і хочеться чогось легенького, цікавого, красивенького і корисного одночасно. І спав на думку крихкий пиріг із румбамбаром. А для цього нам потрібно борошна трішки, маргарини, затрем. Але що то балакати будемо робити, щоб було швидше, бо борошно ми до нашої миски кинемо. Можна і на столі. Але щоб по всьому столі воно не літало, то ми його і зараз борошно перетремо ретельно з маргарином. Крихке тісто, румбамбар, трускавки. Потім в кінці ми додамо, щоб був малюнок на тому пирозі. Хоча той пиріг зробимо такий відкритий, бо можна зробити і закритий пиріг. А можна зробити відкритий, щось буде похоже на киш. Маргарин треба, щоб був все ж таки з холодильника безпосередньо, тоді він краще в нас натирається. І потім легше нам буде з ним працювати. Ми приблизно грам 700 взяли борошна, десь 200 грам маргарини. Хто захоче повторити, так кажу, трошки ванільного цукру, порошок до печива, цукор. Ми це додамо до нашого тіста. Приблизно склянка цукру. Але спочатку треба ретельно перетерти цей маргарин, щоб він розійшовся практично на дуже дрібненькі кульочки, щоб майже не відчувався. Так, добре, коли ретельно ми перетерли маргарин з борошном, даємо трішки порошок до печива, цукор ванільний, так, я ще дамо сметани, і ще маємо так, цукор, грам 200. Зараз ретельно вимішуємо, бо далі підуть складники, які у нас будуть такої рідкої консистенції. Додамо два жовтки і таку добру ложку сметани столову. Але сухі складники, вони краще перемішуються. Так, і зараз ми додаємо ще сметану і після цього будемо додавати жовтки. Сметана. І тепер два жовтки, але ми відділимо. Білок у нас буде потрібен. І ще жовток сюди. І тепер пробуємо замісити туге тісто. Тісто ми вже практично вимісили, замісили. І тепер його потрібно буде нам віднести до холодильника, щоб воно таке дійшло і застигло ретельно. Ми тоді, щоб не обвітрювалось, коли воно буде перебувати в холодильнику, ми його затягнемо плівочкою. І тепер так на годинки дві. Нехай воно охолоне. А за той час ми підготуємо наш румбамбар, потовчемо, візьмемо качалку горіхи, щоб дало смак. Ми підготували румбамбар. Тісто принесли вже з холодильника. І маємо трішки тлущу. Або його, воно ж сало. Смалець, точніше. І що ми нашу бретванку натираємо смальцем чи тлущем. Ми візьмемо сухарі і ретельно просипемо дно. І тлущ дає нам можливість, і тоді боки навіть, ось ми тоді боки, гарно, дуже гарно. І якщо буде просочуватись сік з овочів, то сухарі візьмуть його. А тепер ми беремо тісто, відрізаємо кусень, от такий кусок. Трошки і беремо, натираємо його до нашої посудини.
до бляшки. Тісто застигло і досить добре натирається. Воно тоді буде повітряним. Ми з нього сформуємо основу. Для стінок ми зробимо ось такий бортик з тіста нашого, от, щоб воно добре нам трималось. Так, ще відріжемо кусочок. Так, нашу бритванку ми заложили тістом. І тепер ми викладаємо конфітюр. В даному випадку маємо абрикосовий. Але це в кого який є. Десь завалявся, десь там в слоїку трошки лишилося. То пасує любе. Абно було смачно. Ну, хто що любить. Хтось вишневий конфітюр любить, хтось черешневий, хтось малиновий. Бо малина вродила, ціни не було. А щоб не пропала, треба крутити. Ось такий у нас є хороший спосіб. Нашій господині, якщо щось попадає їм до рук, нічого не пропадає. Так само і з тим нашим крихким тістом з румбамбару. Раз вродив румбамбар, були гарні дощі весною, а він буяв. Тож треба, щоб він не пропав. У нас його вийшло досить так багатенько, розподілимо гарненько. В нас є цедра цитрини. Хто не знає, що це таке, то це є лимон. Трошки у нас лишилось сухарів. Ми теж посипемо сухарі. Що вони дадуть? Вони дадуть, що вберуть в себе сік нашого ревеню. Родзинки, і постараємося, щоб вони заповнили. Родзинки теж мають властивість під впливом води, пари і температури набухати. Ну і відповідний смак. І як без цинамону. Даємо цинамон. Тобто кориця мелена, красота, і білки, злегка взбиті, і ми заливаємо, вони заповнять цю масу, дадуть ніжності. Але щоб було красиво, і доповнити цю ноточку ми візьмемо ось кілька наших трускавок. І тепер до п'єца. Так, хвилин на 25. Ми дочекалися, коли пиріг з румбамбару на крихкому тісті спікся. Ми дуже раді. Зараз ми будемо частуватись. Аромат неперевершений. Ну, не передати через камеру. Так що ви не забудьте. Уважно, якщо слухали. Неможливо говорити. Я вам чесно кажу. Так забиває дух цей аромат. Але витребеньки підходять сьогодні до кінця, до завершення. Так що бувайте здорові!